Отже, до нашої студії сьогодні завітала лікар консультативної поліклініки обласної офтальмологічної лікарні Тамара Соснівська. Доброго ранку. Доброго. Так, добре. Тамара, скажіть, сьогодні Всесвітній день сліпих. Взагалі, яка ситуація з такими людьми у світі? Ну, ситуація достатньо серйозна. Досить сказати тільки, що у світі нараховується, це за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, нараховується 39 мільйонів сліпих людей. І ще 124 мільйони слабобачачих, тобто тих, у яких зір понижений. Тобто це досить велика цифра, і прогнозується, що до 2020 року їх кількість збільшиться у 2 рази. І наша задача, і чому ми от, власне, сьогодні і згадуємо за таких людей, тому що ну, дійсно люди втратили одне із відчуттів, завдяки яким вони можуть рухатися, відчувати життя. І наше завдання, як простих людей, так і лікарів, допомогти їм адаптуватися в цьому світі, допомогти їм якось вижити і жити повноцінним життям. Скажіть, сьогодні такий день. Чи проводяться якісь заходи по збереженню чи профілактиці зору, чи якісь допомоги таким людям? Ну, хочу сказати, що так широко у нас в Миколаєві цей день так ще не відзначається. Мабуть, ми з цього року вже почнемо запроваджувати заходи. Ми більше відзначаємо день глаукоми, хворих з глаукомою, там, яка, власне, також сама основна причина, яка приводить до сліпоти. Відзначаємо днем відкритих дверей в Миколаївській обласній офтальмологічній лікарні. А такі широких заходів сьогодні не проводиться. Добре, давайте трошки поговоримо взагалі, чому, які причини сліпоти і які види. Спочатку давайте розберемося, які є види сліпоти і яких можна уникнути, а що треба. Ну, дивіться, сліпоту ми поділимо так умовно на вроджену і набуту. Вроджену ми вже вплинути на неї ніяк не можемо, на жаль. Це справа генетиків, тобто вони повинні там більше вже моніторувати цю ситуацію, тому що частіше всього це спадкові вади якісь, які передаються генетично на генетичному рівні. Набута сліпота, вона то також умовно ми її поділимо на 2 вигляди. Тобто може бути сліпота із-за того, що людина втратила прозорість оптичних середовищ, і сліпота від того, що страждають нервові клітини сітківки і зорового нерву. Якщо ми розглянемо так, тобто, більш конкретніше, прозорість, тобто, та, да. До прозорих середовищ у нас відноситься рогівка, кришталик і скловинне тіло. Тобто це ті такі структури, які пропускають світло. Якщо вони світло не пропускають, значить у людини вже сліпа, навіть якщо там все функціонує в неї в очі. А які симптоми, як людина в цей час бачить? Ну от сама основна причина, коли втрачається оця прозорість рогівків, почнемо вже спочатку, якоби з переднього відділку очей. Це опіки. Сама страшна причина – це опіки термічні і хімічні. Тому, от, забігаючи вже наперед, скажемо, що для профілактики отаких от страшних захворювань, треба при роботі з вибухонебезпечними речовинами, з термічними, там якимось гарячими речовинами, потрібно дотримуватися правил техніки безпеки, обов'язково одягати окуляри. Да. Тому що дуже і частіше всього поражається обидва ока, і частіше всього наступає повна сліпота. Ну, звичайно, там в деяких випадках можна зробити пересадку рогівки, але це ну, такий складний процес і не завжди краще, він дає результат. Краще, все ж берегти зір, так, і дотримуватись якихось правил. Далі у нас іде кришталик там по прозорості. Ну, також умовно називаємо цю катаракту її сліпотою, тому що, на щастя, вона лікується успішно зараз. Але тут ще є такі нюанси, як менталітет наших людей. Тобто там 60-70-річні молоді люди вважають, що їм там залишилося жити ще недовго, і сидять із цим мутним кришталиком, який можна давним
давним-давно вже його видалити, поставити штучний кришталик, і людина буде бачити і буде повноцінно жити. А ми доводимо себе до сліпоти, а тоді вже тільки йдемо в лікарню. Тобто тут хочу звернути увагу, якщо помітили якісь погіршення зору люди, ну це... Частіше всього це буває після 60 років, але зараз катаракта молодія може бути в більш молодому віці. Погіршення зору, якісь затуманювання, якісь випадання там поля зору. Значить, обов'язково треба пройти обстеження у лікаря і слухатись рекомендації лікаря. Якщо лікар каже, що потрібно оперативне втручання, значить воно потрібно. Тут уже нікуди не дінешся. Добре, можливо, як попередити, щоб воно не з'явилося, чи профілактика? На жаль, нема. Профілактики як такої нема, тут дуже багато факторів впливає на це захворювання, як зовнішні, так і внутрішні, тобто якісь порушення обміну речовин в організмі людини. Зовнішні – це наша екологія, наше харчування, що ми їмо, тому... регулярний огляд у лікаря, і цим буде вже забезпечене повноцінне своєчасне лікування. А якщо ось, наприклад, якщо от люди сидять, працюють довго за комп'ютером там довгий час, там 2-3 години, хоча по правилам там, не знаю, 40 хвилин можна. Ну, да, а що робити в цьому випадку, коли вже помічаєш, що зір погіршується? Ну, на щастя, до повної сліпоти це не приводить. Скажімо так, да. От, зір може погіршуватися, але воно виправляється коригуючими лінзами чи скейцями, очками. Так що, ну, це, як я думаю, що це тема не нашого сьогоднішнього дня. Хочеться повернутися до більш таких серйозних проблем, які ну, не можна вилікувати і які хочеться попередити, звернути увагу людей на це. Сама серйозна проблема на сьогоднішній день, як вважаю, я і, мабуть, мої колеги, це глаукома. Тому що глаукома, вона з'являється у людей, які абсолютно здорові на перший вигляд. Тобто їх нічого не безпокоїть. Ну, якась там гіпертонійка невеличка, якісь там підвищення тиску артеріального, ну, в кого його нема зараз в наш час. Вона поступово прогресує, глаукома, тобто ніяк не помітно для людини. І коли вже людина починає помічати погіршення зору, то це вже далеко глаукома, яка далеко зайшла, яка вже розвинута. Тобто там вже потрібно швидке лікування і швидке якесь вмішательство лікаря. Людина може сама якось помітити у себе ці симптоми, чи треба обов'язково ходити перевіряти? Ну, помітити дуже важко. Таких якихось характерних симптомів для глаукоми не існує. Тому саме головне – це профілактичні огляди. Один раз в рік люди, а групи риску. А група риску – це у нас люди старше 40 років. Ті, які хворіють цукровим діабетом, які хворіють артеріальною гіпертензією або, наоборот, гіпотонією артеріальною. Люди, які страждають якимись судинними захворюваннями, там мігрені часті або вегетососудинна дистонія. Тобто оця група ризику повинні обов'язково раз в рік перевірювати внутріочний тиск. Ходити до лікаря, перевіряти внутріочний тиск і з обов'язковим оглядом очного дна. Тому що може бути навіть зараз глаукома з нормальним тиском, а на очному дні вже зміни, які характерні для зорового нерву при глаукомі. Тобто тут обов'язковий профілактичний огляд один раз в рік. Якщо воно на першій стадії якісь, то це можна якось ліками просто припинити? Так, звичайно. Якщо глаукома виявлена вчасно і розпочати лікування, яке, ну, дає результат, то, в принципі, ми призупиняємо цей процес, і глаукома далі не прогресує. При цьому хочу ще сказати, що обов'язково курси судинної терапії. Тобто глаукома в основному – це судинна патологія. І якщо навіть вам підібрали правильні краплі, які понижують внутрішній тиск, це ще не значить, що глаукома у вас вже не прогресує, і вона вже навіть не росте далі. Тобто
курси судинної терапії обов'язково приходити один, а ще краще два рази в рік. Угу. Для того, щоб її призупинити. Да, трошки підведемо підсумок, які основні профілактичні заходи, щоб уникнути сліпоти, і, можливо, якесь напутнє слово, щоб люди ходили. Саме основне і саме перше – це регулярні огляди у офтальмолога. Тільки офтальмолог вам може сказати, є у вас якась патологія, чи є у вас якась, можливо, вона з'явиться колись у вас. Тобто обов'язково один раз в рік здорові люди повинні обстежуватись у офтальмолога. А люди з такою патологією, як артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, висока міопія, судинні захворювання повинні обстежуватися навіть частіше, два рази в рік або по необхідності. Ми ще трошечки опустили, якщо у нас є ще пару хвилин. При цукровому діабеті також дуже важка патологія очей розвивається, якщо діабет не лікований, якщо він не контрольований. Тому саме перше, це от при супутніх захворюваннях організму, це нормалізація загального стану організму. Тобто контроль рівня цукру в крові, контроль артеріального тиску, контроль чи лікування там судинної патології. І тоді вже є якась гарантія і є надія, що ми збережемо зір на довгі роки. Дякую вам, пані Тамаро, що попередили, навчили нас, як правильно слідкувати за своїм зором. Тепер ви знаєте, що не треба запускати хворобу. Якщо відчуваєте перші симптоми, обов'язково йдіть до лікаря і не запускайте, щоб потім не було гірше.